Друзі, всім доброго дня! в ефірі. радіо НВ. Програма говорить Жадан. Ти власне є, Сергій Жадан. А в мене сьогодні в гостях Арсеній Петрович Часенюк. Арсеній Петровичу, я вас вітаю. Я вас щиро вітаю і дуже дякую, що запросили. Дуже хотілося вас побачити, дуже хотілося вас почути. Тобто, знаєте, завжди є якісь питання, які готувалися, але насправді я думаю, що з вами цікаво поговорити навіть на якісь теми, там не обов'язково пов'язані з сьогоденням, пов'язані з політичною ситуацією. Хоча, якщо ви не проти, я почну саме з актуально за цієї вашої реакції на слова чинного президента з приводу можливості неможливості вашої роботи в уряді. Ви, ніби була заява від Зеленського, який сказав, що він не бачить в роботі свого уряду колишніх прем'єр-міністрів. І з вашого боку була реакція така, що ви і не збираєтесь там працювати. Звичайно, що я не збираюсь там ага. працювати. Це мене взагалі здивувало, чому Зеленський зробив цей політтехнологічний крок, Та. зрозуміло, що це була заготовка. Таке враження, що до нього хтось просився. Ну йому вже пора було би знати про те, що в принципі прем'єр-міністрами стають не з-за того, що хтось когось призначив прем'єр-міністром, а за того, що за нього проголосували люди. Тому що в 2014 році я став двічі прем'єр-міністром. Перший раз ми виграли вибори як об'єднана опозиція, а так. другий раз, у 2014 році, я вже виграв вибори партією Народний Фронт і таким чином стали прем'єром. Більше того, знаєте, ну оця традиція його там таких дешевих жартів, угу, а, угу. ну вона ні до чого. Ну треба трошки рости вже. да, ну да, Ви зробили значить, на прес-конференції цікавий посил про те, що, начебто, до вас там хтось проситься, чи є про це дискусія. Е, нехай розбирається зі своїм урядом самостійно. Він сказав, що йому такий досвід не потрібний. Е, я не відповідав хамській манері, я тому, що на хамство не потрібно відповідати хамству. Він сказав: дійсно, ну такий досвід, як у мене, є. Ну, коли розрабована країна, коли немає ні армії, ні грошей, ні газу, Власне, ні енергетики, року нічого. Да, тобто угу. ні влади, ні міліції, ні поліції. А, ну, якось ми справились з цим. Хтось вважає добре, хтось вважає погано. Я вважаю, що все, що могли зробити, те зробили. І у мене немає такого досвіду, як у нього. Хоча, ви знаєте, в 2009-му, здається, я також мав певний досвід, як і у нього виступав на сцені 95-го кварталу ага. після того, коли мене звільнили з посади голови Верховної Ради України. Ага. Ось я був тоді на сцені 95-го кварталу. Ну. Блескали в долоні. От. Але дивіться, яка річ, от ви говорите, що, можливо, хтось просився, і він говорить про такі речі, але в мене складається враження, можливо, це суб'єктивно. От як виборця, як людина, яка живе і дивиться там час від часу новини, що це, мабуть, перша влада, з якою якраз не дуже хочуть співпрацювати, це таки, знаєте, навіть, якщо згадати період, період, умовно кажучи, каденції Порошенка, ну я не можу собі такого пропустити, щоб так масово якось люди не зголошувалися до співпраці. Зараз я кажу, що часто є певна така настороженість, або навіть не настороженість, а впевненість в тому, що краще і не заходити туди. Чи це я вигадую? Тут треба, напевно, глибше, можливо, пане Сергій, подивитися про те, що це за влада. Угу. От я би їм дав характеристику, і, в принципі, вона в мене незмінна, ця характеристика з 2019 року. Тому що тоді, коли розпочались президентські перегони, тоді був з'їзд партії. Я заявив про те, що я не піду балотуватися на посаду президента так, по тій простій причині, що у мене немає достатньої висоти для того, щоб виграти ці вибори. А якщо йти і балотуватися, то ти по факту будеш технічним кандидатом. А якщо ти технічний кандидат, зрозуміло, у кого ти будеш витягувати голоси? Угу. Ну це дешево недостойно і ну точно не в моїй ситуації навіть думати про це. Але тоді, коли у нас був з'їзд, я їх назвав, mm -hmm. ще не знаючи, що вони прийдуть до влади новими більшовиками, необільшовики. Mm -hmm. um, з чим це пов'язано? Багато може бути речей, які пояснять, чому саме ці люди, які прийшли до влади в Україні, представляють ідеологію, згубну ідеологію, яка була на теренах України доволі тривалий час. Чому вона не? Тому що вона зараз запакована по-іншому. Знаєте, в жарти відео цікаві тексти, тобто вона зараз запакована в такий модерновий популізм. Технологічний танк. Але популізм, смердить так? більшовизмом. Угу. Цікаво. А, можливо, це пов'язано з тим, а, де хто народився, де як прожили життя. Ну, ми ж не вибираємо місце ну, на, народження. А, більше того, і ви, і я, ми з вами були народжені в СРСР. Тому що так. я подивився, ми з вами однолітки. Так, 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 так. Але бути народженим в СРСР. І бути радянською людиною це дві великі різниці. На 30-му році незалежності. Абсолютно. Угу. І в мене відчуття, що вони. Вони ж молоді. Вони, до речі, молодші ще від нас. Так. А? так, так, так. Деякі там. А, і в мене відчуття, що вони попали в якусь машину часу, яку вони самі для себе облаштували. І в цій машині часу вони живуть в позавчорашньому дні. В позавчорашній Україні, навіть не позавчорашньому угу. дні. А, тому. Природа цієї влади є класична популістська влада, е, яка має патерналістські основи, е, яка е, хоче все відібрати, поділити, все зарегулювати. І угу. у них ще з'явились нотки: знаєте, до чого? До авторитаризму. А це звідки? Молодих людей, які а... прийшли, що бізнесу. А я вам скажу свою думку, звідкіля угу. це може бути? Це проблема. Політичної кесонної хвороби. Угу. ну Для того, щоб дійти до найвищих шаблин влади, і це стосується не тільки влади, але, в першу чергу, до влади, ну мус пройти певний період. Угу. мус пройти не просто певний період. а е Крок за кроком з самого низу до самого верху, щоб ти зрозумів взагалі, як це працює. Природу цього всього, механіку влади, механіку та політики. Тому що якщо в тебе цього немає, ти взлетів наверх і все, ти починаєш жити в своїй бульбашці в віртуальній реальності. Я це називаю віртуальні. Вони, до речі, живуть всі віртуальній реальності. І цій віртуальній реальності з'являються. Навіть не з'являються, а загострюються найгірші якості людини. Чому я кажу про найгірші якості людини? Тому що кожна людина має позитивні і негативні сторони. Так, друзі, ми в студії Радіо НВ говоримо з Арсенієм Яценюком про те, що називав класик марксизму лунізму «детська болезнь лівізни. Так? Коли, так. Ви сказали, що так, коли, коли різ, різко змінюєш своє розташування в цьому світі. Поморочиться в голові виходить, так? Ну, трохи так крутиться. І ага. от коли в людини є в кожного з нас, а от ага. я по собі знаю, в мене є, і біла, і темна сторона Ну, це природньо. Ага. І е, великих зусиль вартує, щоб розвивати свою світлу сторону. І так само великих зусиль вартує, щоб не давати ну, темній стороні домінувати, ага. і взагалі її е, викорінювати, притушувати. Витісняти. Витісняти. Угу. Так. І е, людина, яка не зовсім здатна боротися з цим, угу. не має сили. От тоді все це чорне починає вилазити. От. І вилазити, що? Це жадоба: до влади, до грошей, до авторитаризму, до самолюбування, це є, до так. самозакохання. Тобто, це все починає в людської істоти, воно все починає розвиватися. І треба знайти в собі сили, поговорити самим з собою. В першу чергу, тому що тобі ніхто не допоможе, щоб ну, все-таки бути на правильній на світлій стороні цього життя. Угу, угу. І це, власне, кажуть, внутрішня боротьба кожної особистості. І в цій боротьбі треба виграти. Себе треба виграти. Якщо виграв себе, ну тоді виграєш все інше. То знаєте, я би повернувся до оцю вашого так от діалогу із президентом про його заяву цю і про вашу відповідь. В принципі, о, наскільки це доречно таке ставлення до людей, які були при владі до тебе? То я розумію, що скажімо, ви коли прийшли до влади, коли ви стали прем'єр-міністром, вашим попередником був Микола Янович Азаро, і там якось не важко було знайти якісь позитивні сторони, але в принципі, от з точки зору Володимира Олександровича, він оцінив роботу кількох прем'єр-міністрів одним реченням, та що такий досвід мені не потрібен. Фактично, це досвід кількох людей, які кілька років керували країною. Це взагалом припустимо говорити от таких от категоріях? Чи це знову ж таки просто популістський жест, популістський крок для того, щоб от тримати тримати свого виборця? Е, ну Це ж його відповідальність, це його рішення. Угу. То, хто має право людині сказати, що ви знаєте, ви це не можете говорити? До угу. речі, це є один з добутком України про те, що е, ми в Україні можемо говорити те, що ми думаємо. На. Ну так. А, тобто ми маємо право висловлюватися з точки зору президента країни. ну Він обіймає посаду президента. А, чи має право він давати оцінки попередникам? Звичайно, має право, і це його рішення. Ну так, право має безперечно. я так само маю говорити. право давати оцінки угу. йому як сучаснику. І повірте мені, він отримає свої оцінки, коли він буде також попередником. Угу. От часто мені здається, що та людина, яка доходить до влади, забуває про те, що от, е за нею буде хтось інший. Як казав мій покійний тато, перед тим, як щось сказати, вщепни себе за те місце, на якому ти сидиш. <гум> Паузу візьми. <гум> от і, е я в Чернівцях е був нещодавно, і е там була обнова фест. Так, так а Ось і блаженніший е, Святослав виступав глава Української греко-католицької церкви з дуже глибокою промовою, угу. і він почав нагадувати слова е, блаженнішого Любомира угу. гузера. Гузар. І е, мені, ви знаєте, навіть так якось е, таке було враження, що це були слова, які я чув в своїй сім'ї від свого тата, де гузар сказав. Про те, що перше, є ситуації, є події, коли не треба приймати рішення зразу, угу. була фраза така, з цим треба переспати, треба подумати. Так. От, і ще друга фраза не на часі. Тому, от коли ми трошки або з віком, або життя заставляє, знаєте життя заставляє думати, працювати над собою. І якщо. Ти змінюєшся, це навпаки дуже добре. Це означає, що ти не заскорузлий, що ти не монумент, це означає, що ти можеш досягнути більшого. Е, і от коли ти змінюєшся і стаєш мудрішим, от е, ти приходиш до розуміння дуже багатьох речей і в, в тому числі не спіши, подумай перед тим, як ти щось скажеш або як ти щось зробиш. Розумію, про що ви говорите, і знаєте, це дуже цікаво про, про зміни. тому що, ну я... Думаю, ви ж бачите часто, як наше українське суспільство реагує, скажімо, на політичні заяви наших політиків от, в якійсь часовій перспективі. Про те, що якщо ти десь, скажімо, сказав якийсь варіант своєї думки, чи, скажімо, там десь з'явився в компанії з політиком, з яким ти вчора не з'являвся, це відразу сприймається як. Зрада. Як щось таке, що свідчить про відсутність тебе принципів і переконань. Натомість, справді, мало хто думає про те, що людина, особливо політик, який не росте, не змінюється, Ну ви вжили, як на мене, дуже точне слово, заскорузлий. що в нього немає якихось рецепторів, він не розвивається. Тобто людина, яка стоїть на своїй якісь там нішевій позиції, нікуди не рухається, Ну навряд чи він має здатність і можливість об'єднати людей. Um. От ви сказали слово зрада, угу. я його перефразую, додам, точніше, до вашої глибокої думки, категоричність. От так. Угу. От я вам скажу з свого досвіду про себе. Угу. А, а, і це ще одна річ, яку я мав постійну дискусію з батьком. Десять років тому я був набагато більш категоричніший, ніж сьогодні. Тобто, в принципі, у мене система координат була тільки чорне і біле, ага. cool. тільки наліво і тільки направо. Uh -huh. Більше того, коли я переконаний в своїй думці, о, я навіть думав про те, що це означає, що це єдиноправильна думка. Uh -huh. Але це не так. Uh -huh. От в чому біда? Інколи це так, а інколи це не так. Розумію. І е, навіть глибина: от ми про гузера говорили, у гузера ще одна фраза була. Mm -hmm. Про те, що коли ти кажеш правду людині, то ти їй мусиш сказати правду так, щоб вона почула цю правду і змінила свою думку і стала на правильний шлях. Бо ти можеш просто так врубати. От я зразу чуть-чуть з -чуть ходу врубав, угу. і я, начебто, вважаю, що я виконав свій, э, свою місію, тому що я дотримався сказав правду. Принципів, дотримався, Дотримався. а толку з цього. Ага. Ви вжили це слово категоричність. Та мені здається, воно справді сьогодні в багато чому характеризує українське суспільство. Ми страшенно категоричні, особливо там, де йде. Ну ми, по перше, дуже заполітизовані. Я думаю, ви це ж бачите спостерігати. Інколи шлях трафляє. Заполітизовані всі в нас політичні експерти, всі в нас знаються на політиці. В нас знають бабусі по селах знають половину парламенту за прізвищами. А з іншого боку, часто, часто ж наша політична культура зводиться дійсно до цього чорно-білого погляду на, на світ, який ви згадували. І, власне, що з цим робити? Це знову ж таки якась хвороба суспільства, яке себе шукає? Чи це наша національна риса, якась ментальна? А, на жаль, чи, на щастя, життя не чорно-біле. Воно має набагато більшу палітру кольорів. Угу. А, є моменти. Де я жорстко відстоюю чорно-білий світ, правильно чи неправильно? Маєте, є речі, які не потрібно мені розмащувати е, по тарілці, е, розповідаючи про те, що ви знаєте, ну от є інша не думка, е, е, коли, наприклад, є дискусія про те, хто напав на Україну угу. Росія. Ну, коли так, є дискусія про те, хто розпочав бути. війну Росія, коли є дискусія про те, хто е, один з ключових тиранів пострадянського світу, Сталін, е, коли є дискусія про те, де повинен бути Путін в гавському трибуналі, і коли мені починають дехто розповідати, е, ну тут, е, тут я повертаюсь до своєї жорсткої категоричності. До себе 10-річний додати. Абсолютно. Так? І а? тут мене ніхто не зрушить. З тих речей, угу. е в які я дійсно глибоко вірю, і там, де, ну, там, де є об'єктивна реальність, там не може бути версії правди, не буває. Угу. Правда або є, або це те, що не правда, це вже не версія правди, а є брехнею. Е от щодо категоричності, е ну. Мені, як політику, не зовсім було би коректно давати оцінки суспільству, але я змушений це зробити. І я хочу це зробити. Угу. Тим більше у вас на передачі, ми зобов'язані дорослішати. Ми зобов'язані рости. Ми зобов'язані ну, ставати мудрішими. Ми зобов'язані критично мислити. Ми зобов'язані вийти з інфантильного стану, в якому знаходиться well, суспільство. Uh -huh. Ми зобов'язані вийти з ясельної групи, з дитячого садку. Уже за 30 років ми вже, в принципі, Вищого світу мали би отримати. Вірити в казку, вірити в доброго царя, розповідати про те, що у мене погано, бо у нього добре. Я бідний, бо той багатий. Е, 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 я не маю освіти, бо той отримав освіту. Так, це не працює. А це той патерналізм, про який ви згадували. Ну, це ще лишилося від совєтів. Угу, угу. Да, І на превеликий жаль, десь третина суспільства ще живе саме в таких парадигмах. Е, і я зараз сподіваюся більше на молодь. Я на неї сподіваюся, що вона по-іншому мислить, що вона по-іншому діє. І що вона по-іншому бачить цей світ. Але це стосується не тільки молоді, де треба змінюватися. Ну, це стосується всіх. Тому що так. доки ми живемо, ми повинні змінюватися. Доки ми живемо, ми повинні за щось боротися. Доки ми живемо, ми повинні працювати в першу чергу над собою, щоб сьогоднішній я був кращий, ніж вчорашній. Ну, це ж в наших зрештою. І от у нас навіть є, от, я пригадую там декілька компаній, але ну, от, от буває така історія: слухайте, ми ж всі люди. Всі. Mm -hmm. ми, ми робимо масу помилок. Е, знаєте, політик він завжди хоче бути ідеальним. Mm -hmm. А суспільство хоче так само бачити ідеального політика. Це неправда. Це буває тільки в е, фільмах. І то не у всіх. поганих фільмах. І то не у всіх, бо це також неправда. Да? Ага. Тобто, е, коли ми прагнемо до цього ідеалу, ми втрачаємо сутню. І ми знаєте, що втрачаємо? Ми самі себе втрачаємо. Тому що прагнення до ідеалу це маска. Це не той, хто ти є. Mm -hmm. Покажись, який ти є. І тут суспільство повинно побачити: він саме такий. А не так, знаєте, не ту краватку а Та ні, ну то йолки палки Може, тут, знаєте, uh -huh. просто, просто ще таке взаємопов'язані речі. З одного боку, суспільство потребує ідеального, доброго царя, а частина наших політиків це розуміє і теж намагається підіграти суспільство в цьому. І, відповідно, всі бояться один одному сказати правду. Наші політики бояться дійсно говорити речі, якісь непопулярні, але важливі, правильні. Та? А суспільство не хоче чути речі не ідеальні. Ну Це... тут я вам з своєї політичної кар'єри скажу, коли я став прем'єр-міністром. От я навіть таку започаткову програму. У вас своя авторська програма, uh -huh. у мене була своя. Uh -huh. Називалось «10 хвилин з прем'єр-міністром. Ось, і кожну неділю я виходив до українців з 10 хвилинкою про те, що уряд зробив, чому він uh -huh. це зробив, і що він буде далі робити. Ну і там були надзвичайно непопулярні речі, в тому числі. Ну тобто я сів е, на 7 мільйонів аудиторії, перед, е, коли всі українці дивилися телебачення, взяв калькулятор і рахував, наприклад, скільки повинен бути тариф на газ. Угу. Я взяв це на себе, тому що я прийшов і сказав: люди: ну, ну, ми не можемо, ну то, що коштує 100 доларів, ми не можемо продавати по 10. Ну, так. Е, Ми дамо субсидії, ми дамо соціальну норму на газ, але по-іншому це не буває. Тому що так треба робити. Звичайно, що це нікому не сподобалося. Звичайно так. Але це правда. А в мене був другий досвід: одного разу я виступав на телепередачі, це ще в опозиції був. Угу. І задали питання про тарифи. І я ще так стою і думаю, як мені сформулювати. Кажу, ви знаєте, нам треба, щоб був газ власного видобутку. От у нього собі вартість там, від 60 там, чи від 70 до 100 доларів, і цей, значить, тариф буде дешевший. Всі почули угу. про те, що газ буде дешевший власного видобутку. Чому? Тому що я хотів ну, зіграти угу. про газ власного видобутку, про те, що. от... Настане о, щастя всім. Не треба це робити. Тобто от... зараз би ви так не, не... зробили. От... Потім я я не припуск... я не припускався таких. Я сказав правду їм про те, що дійсно газ власного видобутку коштує так, так. від 60 до 100 доларів. Так, якщо перерахувати, це в принципі, тоді, коли я видавав соціальну норму на газ, це якраз було по 3600 тисячі mm -hmm. гривень. Це якраз був е, газ власного видобутку. Я не здурив. Я mm -hmm. не здурив. Газ власного видобутку пішов на соціальну норму 50% від вартості. Але люди почули зовсім інше. Скоріше те, що хотіли почути, О. тому в політиці і в житті ну, складно говорити правду, але брехня це той фундамент, який ніколи фундаментом не є. Це навіть не піщаний е, замок. Е, брехня це дуже велика отрута. Вона, до речі, дуже легко продається. Найлегше, як показує досвід. Найлегше. Угу. А коли ти починаєш розмовляти ну, правдою, фактами, аргументами, це вже складна подача, це вже треба думати. А тут у тебе є конкуренти, які ну, так. брешуть, і ти починаєш програвати, але правда вдовгу завжди виграє. Для нас ніби вибудовується така схема комунікації з владою, з державою, коли прагнуті задовільнити якісь от потреби, потреби сьогоднішні, теперішні, і в принципі, стратегічно навіть ніхто не намагається мислити, ніхто не намагається говорити. А мені здається, це страшенно правильно. От ви сказали про те, що нам варто було б за цей час, за 30 років незалежності, вже отримати вищу світу, якось самим формувати своє майбутнє. Мені здається, це дуже точні слова, тому що це якийсь суспільний інфантилізм справді страшенно заважає. Заважає людям, які насправді заслуговують на краще, заслуговують на більше. Українці багато працюють, українці талановита, креативна, творча нація. І натомість от ми робимо якісь такі незрозумілі речі, купуючись на популізм щоразу на виборах. Ви дуже гарно характеризували українців. І я завжди вважав про те, що ми особливі. Угу. А Хоча критики кажуть, що ми не особливі. ну кож, кож, Кожен же каже, що кож, кожна країна, кожна нація каже, що ми особливі. Ну безперечно. І це дуже добре. Це добре, чому? Тому що якщо ми особливі, це значить, ми до чогось прагнемо. Значить, ми хочемо бути кращими, ніж інші. Це, це добре. Основне, щоб це не переходило в самозаспокоєння. Що ми особливі, Богом, Богом дана земля, Богам угу. даний народ, можемо нічого не робити, і будемо всі щасливі, багаті і жити Воно само все виросте. А Воно не росте. От Не росте саме. Е, тому хвороба популізму це не тільки українська хвороба, тут вона крепко прижилась за того, що тут совєти керували довго. І ви погляньте навіть географічна різниця в Україні є. Там, де радянська влада прийшла е, після Великої Октябрьської соціалістичної революції, <к> <к一>, та, <к一>. і там, де радянська влада е, прийшла, але не дійшла. О, ну от напр, Я кажу це про східну і західну наприклад, Україну. Буковина, та, да. та, наприклад, буковина. Та. Да. Mm -hmm. Я все казав, що да, Совєти до нас йшли йшли, але так ми їх не дуже добре пам'ятаємо. <світ> е, є, різниця, є різниця в е, менталітеті. Ну, є безперечно. Як східняк може це затвердити. І ви знаєте, що там є? Там є позитивні і негативні сторони із одного і з іншого <світ> боку. <світ> от, наприклад, що я помітив по східнякам? Вони дуже усталені люди. Mm -hmm. Як вам сказати, вони, вони не змінюють так динамічно думку, як змінюють мої західняки. Ну, більш інерційні в чомусь, якщо не Вони так. більш інерційні, mm -hmm. вони більш такі грунтовні, я би сказав, в своїх, в своїх оцінках. Mm -hmm. Тобто е, не, три рази на день вони не будуть міняти позицію, за кого ми голосуємо. Ну, це точно, це не, не, не просхиденний. Не, не, це не їхній підхід. Mm -hmm. У нас на наших територіях, да, я кажу, не так повернувся, не то сказав. Що? Ага. Та ні, ну то вже. Ну, то, що ну, там мене за то. Ну, за кого ми голосували? Ага. То не то. Тобто е, є певні е, різниці. Е, соціально культурні також є різниця е, в відношеннях там, в відношеннях до влади. Е, є у відношеннях до влади. Велика різниця є у відношеннях до влади. Відношеннях до історії. І так нам і не вдалося подолати на 30-й рік незалежності такий серйозний водорозділ в історичних оцінках. І знову я чому повертаюся? Я знову повертаюсь до радянської влади, тому що люди залишилися під міфами, які їх до сьогоднішнього дня годують різного роду нащадки більшовиків і радянської влади. І ці міфи складно розбити. І цих міфів дуже багато. Починаючи там НАТО, Європейський Союз, Сполучені Штати, так, Віра, так, Мова, так. ну то, тобто е е історія Другої світової війни. В, в мене навіть були, я вам скажу, дуже з, з, най з найближчими друзями. У угу. най угу. мене були такі жорсткі дискусії. Ви навіть не можете уявити да? на, історичну на історичну тематику. Наприклад, з приводу Другої світової угу. війни, да? О, з приводу 8-9 травня. А? розумію і, і, і коли я сказав: послухайте, хлопці, а ви взагалі знаєте про те, що до 1965 року ніякого парада Побєди не було Так, так, так. Так, так оп. <рес> Кажу ви розумієте, що це була частина е, гебійської пропагандистської машини. Тому що до 65-го року е, що, що робили, е, що робила радянська влада? Вони ховали тих людей. Які були покалічені, які були неспроможні, не, угу. які втратили. Uh -huh. Мій тесть він, випускник Суворовського училища. Uh -huh. ж, на, ось, і то він розповідав також про те, що тоді, після війни, після воєнний час, і, ну, не було цього. Взагалі не було. Uh -huh. І це, це один з фактів, та, про який. Ми дискутуємо, і якщо ти правильно, от з чого ми з вами починали, якщо ти правильно сказав, не отак, та ви нічого не розбираєтесь uh -huh. там, на? Uh -huh. і ти зразу відштовхнув людей. А хлопці, давайте разом подумаємо. Uh -huh. Люди вже на другий день починають по-іншому мислити. Тобто, з одного боку, ми дуже різні, з іншого боку, у нас є можливість не просто об'єднатися. У нас є історична відповідальність бути єдиними. Історична угу. відповідальність у кожної людини. Відповідальність — це дуже важливе слово, так? дуже важливе і актуальне для нас. Складне слово, угу. тому що відповідальність це ж, це ж треба відповідати. Ну так, і це, це ти якщо маєш робити. Ти сказав, та, та. зробив. Угу. От. Прийняв рішення, його треба довести до пуття. Взявся за щось, ну повинен показати результат. Це складне, але це частина так само нашого життя. Ну ми для того і живемо, щоб щось досягати. А для того, щоб щось досягнути, треба відповідально до цього ставитися. Згоден, пане Арсенію, я ви знаєте, от ще би трішки поговорив про ці відмінності і подібності між східняками і західняками. Ну, ну всі говорять про те, що є свої особливості, є свої відмінності, регіональні відмінності, історичні відмінності, які ну вони очевидні. Та зрозуміло, що на Західній Україні, слава Богу, не було голодомору. Відповідно, ці 20 років радянської влади до 41-го року там дійсно в нас на сході багато чого заклали, заклали негативно саме і в ментальність, і в свідомість, і в принципі ставлення до політики, до влади. І зрозуміло, що, скажімо, східняки багато в чому упереджені стосовно західняків. Західняки, відповідно, це теж ми знаємо, в чомусь не довіряють східнякам, але це те, що стосується виборця, це те, що стосується громадян. Але ж мені здається, політиків це теж стосується. От є, скажімо, політики, які тут є такими голосами Сходу, є політики, які є голосами Заходу. Ви, ви були двічі прем'єр-міністром, І ви ж ви ж все-таки з Буковини, та? Ви, ви от із Заходу України. Ви себе не відчували якось такого несприйняття, нерозуміння певної дистанційності Сходу, політиків Сходу, східняків, в принципі. Ну, Буковина ж дуже специфічна. Так, так. Сприйш. Буковина це ж не Галичина. Так. Тобто, Буковина це. Край, який об'єднував те, що не об'єднується і, і неймовірно успішно. Тобто, ну, для доволі, мене так, картинка да. світу угу. е, всього була така сама, як місто Чернівці. Угу. Тобто, е, всі релігії, всі нації, всі, всі національності, етносі, так, та. всі живуть угу. вкупі угу. Та, і е, немає взагалі ніякої конфліктної лінії. Угу. Я вам розповім дві історії з власного життя е, по тому, як сприймали мене і як сприймав я. Uh -huh. Значить, е, якраз в цьому році буде 20 років, як у вересні місяці 2001 року мене запросили в Крим. І я е, був проголосований, е, тому що перший раз мене прокотили. Там за мене щось там 5 чи депутатів, тільки Верховної uh -huh. Ради Автономної Республіки Крим проголосували. А другий раз, буквально через два місяці, всі, хто були в залі, всі проголосували. Я став міністром економіки Автономної Республіки. Не та, не та. Коротше кажучи, ну я ж туди приїхав, я з Києва вже туди приїхав, тому що перед тим я був заступником голови правління банку Аваль. Угу. От то ви приїхали як Київський. Я депоєк. вже як київський. Ага. Ну, ну, який ж я київський, угу. да? а то ми всі корінні кияни От, ну, в Лапках. Mm -hmm. Значить, по, по суті, то я приїхав як людина, яка народилася на Буковині на Західній Україні, Західній Україні. Ну, я приїхав. Перше, що я зробив в Криму, це я змінив всі таблички mm -hmm. в Міністерстві економіки. На no, українське. Значить, я зробив українською мовою, mm -hmm. а далі внизу кримсько-татарською, англійською і російською. Так само змінив бланки. Mm -hmm. а, що? Але ж, розумієте, тільки зробиш це, будуть казати, що примусова насильницька. Що я роблю? Я знайшов спонсора, я зробив ремонт у всьому міністерстві. Там, там в тому міністерстві ремонт робили ще, напевно, за часів Хрущова. Mm -hmm. значить, зробив ремонт у всьому міністерстві, поміняв всюди mm -hmm. меблі, все. там, вибачте, в туалет неможливо було зайти. Mm -hmm. значить, потім підняв зарплати, знайшов спосіб, як підняти зарплати. А потім, значить, ми дійшли до того. Що на Київ вся кореспонденція, яка йшла з Міністерства економіки, йшла українською мовою. 2001 рік. 2001 рік. Йшла українською мовою. В кабінеті я поставив два прапора, тому що у них усіх був тільки прапор Автономної Республіки Крим. Mm. Ні -ні -ні, хлопці. І ще взяв спеціально на Древко український прапор вищий, uh -huh. а кримський нижчий. У мене фотокартки є uh -huh. от, як в кабінеті. Uh -huh. Значить, Ну, писали мені вони там, що я Бандера, ну, от, листи присилали. Uh -huh. Ви знаєте, пройшло півроку, ну ми потім стали жити як душа в душу з ними. Угу. Ну, якось знайшли най, найш, можливість. І коли я вже переїжджав до Києва назад, е, очолювати Національний банк. Ви знаєте, ми як рідні брати розходились з кримчанами. Угу. Тобто, в мене, в мене Крим залишився ну, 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 самими яскравими і позитивними враженнями. А друга історія це Донецьк. Угу. Я, я страшний любив, любив їздити до Донецька. Донецьк — фантастичне місто. — Я вам скажу, чому. От начебто, е, а тоді ж е, е, ми в опозиції були. Е, значить, Янукович тоді е, президент, ми тоді проводимо парламентські вибори 2012 року, об'єднана опозиція. Так. Ну, в опозиції, так. якщо ми в опозиції, ну хто нас може влюбити в Донецьку? Слухайте. Я виходив в центр міста. Люди підходять, розмовляють, фотографуються, всі усміхнені. Нуль агресії. Нуль. Скільки раз я туди їздив, із мітингами, і з поїздками. Mm -hmm. Я ніколи не відчував того, що східняки, принаймні з тими, з якими я зустрічався, що вони мали ну, якісь ну, негативні відчуття по відношенню до. Так, да, у них була там усталена практика розмов... казати про те, що Донбас кормить всю Україну, але вони о, то знали, о, вон... о. ну коли ти з ними сідаєш за стіл, воно ж зовсім по-іншому. Угу. Тому, е, в принципі, мій досвід був в цьому питанні. Ну, це не коректно сказано питання, а от угу. в цих враженнях надзвичайно позитивний. А от один специфічний досвід, тому що коли я працював в Криму, і потім коли компанію увели, Севастополь. А? От Севастополь був зовсім інший. Ну, це таке держава зовсім... державі. Там було, навіть. Так. Да. Це о, о, советські адставники угу. От. Фінансування з боку міста 에, Росія. Більше того, там ФСБшна та, ФСБ повністю вся ця історія. Угу. А, там був зовсім інший дух. <ріх> від а, декілька десятків кілометрів, а зовсім інше середовище, зовсім інші люди. А, ну і. Там, звичайно, не було ніколи такого, щоб були десь якісь протистояння, але ти його відчуваєш в повітрі. І от ви коли приїхали? Це справді для вас історія, історія нова була та? із кримськими татарами, яких дійсно немає в Чернівцях. О, заступник у мене у мене було найбільше міністерство. тоді, Це Міністерство економіки. Його тоді ще об'єднали з Міністерством промисловості. Там все капітальне будівництво було. Тобто, це був це самий великий монстр був. Угу. У мене був заступник кримський татарин. От. Перший віце-прем'єр-міністр також був кримський татарин. І там я познайомився з Мустафою Джемлевим і з Рифатом Чубаровим. Так. А... Коли я з ними познайомився, я ще був не доріс до того, щоб оцінити їхню історичну роль. Я не доріс. Розумію, розумію, а потім роки, роки, роки. Угу. І я настільки глибоко проникся, мені для цього треба було і час, і розуміння, і, ну, і усвідомлення взагалі багатьох процесів. І е, я зовсім по-іншому, взагалі, побачив Мустафу угу. Жмільова, і Рефата, і весь кримсько-татарський народ. Це... Це народ, який о, пережив дуже важкі випробування. І це народ, який заслуговує на високу повагу до себе. На дуже високу повагу. Абсолютно згоден. Та. Особливо от всього, сьогодні це помічається і бачиться, як, як історія була. Я зробила. вам скажу: ви знаєте, от в часи незалежності, я думаю, що ми завинили перед ними. Цікаво говорите, так. Завинили. Більше, коли зараз бачиш, як Ми... історія зробила це коло, і фактично історія 44-го року повторилася 2014 році. Ми могли зробити набагато більше. Знаєте, ну це могли би, це, ну, історія, на превеликий жаль, не може бути змінена, угу. але майбутнє може бути змінено. Ну, так, да, майбутнє формуємо ми. Тому що майбутнього і воно ще не настало. І яке uh -huh. воно настане, ну, багато в чому залежить від нас, uh -huh. ось тому, от такі мої враження про Україну. Одеса взагалі зовсім цікава, тому що я ж і в Одесі пропрацював. Я в Одесі пропрацював першим заступником голови адміністрації. Ну, Одеса мені була зовсім зрозуміла, тому що це не прототип Буковини, але. Чомусь воно римується. що то там нам понятно. Щось ага, ага. да, там більш-менш е, зрозуміло. Вона, вона, до речі, особняком стоїть. Одесі зараз треба приділяти надзвичайно серйозну увагу. Надзвичайно серйозну ага. увагу. І політично, і соціально, і культурно. Я звоню, да, тому що, згадайте, в 2014 році тоді от, навесні Одеса ну, фактично була такою найболючішою точкою. Харків, Одеса, от міста, які. Є... Довго балансували на межі і, і те, що. Міста ск... мільйонники да. ви, ви, до речі, правильну думку сказали. Зараз, зараз цим територіям українським треба приділяти надзвичайно серйозну увагу. Угу. Надзвичайно. Я згоден. Пане Арсеню, давайте спробуємо повернутися от до вас. Ви сьогодні згадуєте весь час, ви вживаєте слово досвід. Досвід і час. Мені це страшенно цікаво. Коли от політик дійсно намагається говорити про свій досвід не в категоріях якогось передвиборчих гасел і обіцянок, а дійсно серйозно говорити про себе, про, про свій досвід, про свою пам'ять. То ви сказали, що 10 років тому були значно категоричніші в судженнях, в рішеннях, прийнятті якихось, ну, не в рішеннях, скоріше, в заявах, якихось поглядах. Та? А власне, власне, що сталося за ці 10 років? Це просто дорослішання, чи це. Досвід, досвід роботи в країні, яка знаходиться в таких дуже драматичних умовах. Що за цим стояло, передусім для вас? Ну, напевно, на 10 років постарів. Ну, то а, само собою. А, а може, на 10 років помудрішов. Ага. Ще раз скажу, що в мені категоричність по ключовим цінностним речам залишилась, і я з нею народився, і буду жити до останнього дня з нею. Угу. Але що, де, що змінилось? Я почав сам себе вчити. Слухати іншого. А це ой яка важка праця. Ну так. Тобто, треба навчитись слухати іншого, коли я казав про категоричність, то 10 років тому у мене було чітке враження про те, що ну, хто мені що може розказати? Uh -huh. Ну я ж знаю все, uh -huh. це теж неправда. Я не знаю все. І немає ні одної людини у світі, яка знає все. І є дуже багато людей, які прагнуть знати все. На превеликий жаль, і це нереально. Все також не дізнаєшся. А, і коли тобі навіть видається, що людина говорить ну, якусь повну дурню. Угу. Не спіши з висновком. Не спіши. Тому що а, інколи сьогодні це може здаватись дурню. Угу. А так. завтра це буде, це буде дуже глибока думка, яка тебе врятує, або яка тобі допоможе. от е, Тому, перше, треба навчитися слухати один одного. І це стосується і в Україні в цілому. Кожного це це, з це нас. проблема зараз, mm -hmm. наша суспільна. То... І послухати, і подумати, і не не спішити з висновками. Друге, життя життя повинно побити. Людина, яка Має тільки успіх, обов'язково попаде в ситуацію, де у неї буде велика драма і катастрофа. Оскільки вона буде не готова да. до відсутності успіху. Да. Mm. Я вважаю, що поразка є шляхом до успіху. Взагалі, поразка є сама по собі, є успіхом. Угу. Якщо ти правильно її використаєш, якщо ти відчуєш про те, що в цій поразці ти станеш сильніше, ну, життя мені по морді давало, можливо, навіть мало. <ріху> ну, ще, е, Богу дякувати, буде довго, тому що я отримую. От, воно, воно дає їй аплодисменти і <ріху> ляпаси. Е, е, я вам скажу з свого такого досвіду, як я тільки чую, Дуже голосні аплодисменти. Я вже чекаю, коли будуть кидати помідорами. Буде Бо повал, я знаю так? точно, що uh -huh. це буде. Точно. Як я тільки виграю вибори, а? от я ж пригадую по всім своїм uh -huh. виборам. От uh -huh. я бачу, ага, ми вибрали там треті, там о, стали на місцевих виборах, другі на парламентських о, в 12-му році, але перші опозиційні, і перші значить, на парламентських, в 14-му. Я ж то знав про те, що після цієї перемоги буде точно поразка. І я уникнув поразки тільки одним шляхом: я просто не взяв участь у виборах, тому що я розумів, що а я правда. Ну, це ж така річ, яка, мені здається, дуже болюча, те, що ви говорите. Це піднесення і спади, приступи народної любові, які перетворюються змінюються на скидання з педесталу. Знову ж таки, це можна називати ознакою якогось суспільного інфантилізму, з іншого боку, ну, мабуть, це нормальне життя для політиків. Звичайно, що нормальне життя. Тільки До цього життя треба адекватно відноситися. Mm -hmm. От коли ми почали казати про інфантилізм і приступи, отут от я зразу хочу. Звертатися до Зеленського я не хочу, ну це некоректно, через радіо звертатися до Зеленського, але висловити ви, ви свою думку. Угу. На що йому треба зрозуміти? Йому треба зрозуміти, що зараз його намагання підтримувати постійно рівень оплесків в аудиторії угу. через ін'єкцію політичного наркотику популізму закінчиться для нього особисто. Дуже важкою політичною ломкою. А, неможливо постійно сидіти на допінгу. Неможливо постійно мати високий рейтинг. Більш ну, я не вважаю, що він високий. А? Але ну, об'єктивно падає і, а, але треба віддати належне, що вони з менеджеру зменежували. Mm -hmm. Тобто. е-е-е Рівень підтримки, який ну дещо вищий, ніж у його попередників. Uh -huh. Але коли ми дивимося на рівень підтримки з точки зору ну, відсутності, по-перше, вважаю, що зараз відсутня у нього конкуренція, uh -huh. ну uh -huh. так я вважаю. Е, якщо би зараз з'явилася колективна опозиція, зовсім була б інша картина у Володимира. Лініша, граєнша, било, інша гра, Зовсім Угу. і якщо взяти і привідкрити м ось цей рейтинг і поглянути в суть. А що реально відбувається в країні? А там же обернена пропорція до рейтингу. Ну, якщо росте рейтинг, має рости економіка. Чому вона падає? Якщо росте рейтинг, має рости система охорони здоров'я. Чому немає ні вакцинації, ні нормальної медицини, і чому ми фактично зараз виживаємо тільки за рахунок колективного імунітету? Mm -hmm. Якщо ну, росте то, рейтинг... То мають рости інвестиції, а чого 840 мільйонів доларів в минулому році вже 310 в цьому пішло? Якщо росте рейтинг, то має рости репутація держави на зовнішньому ринку. Ну, а чому нас не запросили на саміт НАТО? Uh -huh. Якось так виходить. Uh -huh. да? Тобто, якщо росте рейтинг, то це означає, що Україна повинна бути настільки сильною, настільки багатою, що громадяни країни повинні казати, ми рухаємось в правильному напрямку, а чомусь домінуюча більшість каже, що ми рухаємося в неправильному напрямку. Тобто. Тут знову ця віртуальна реальність. І е, він зовсім молода людина. І точно у нього прийде час. Це тільки виникає питання: коли? Угу. Чи е, після першого терміну, чи до закінчення першого терміну, чи, можливо, другий термін. Один Бог знає, що буде. Але прийде час, коли потім треба буде переосмислювати. Навіщо ти народився. Угу. Що ти зробив за своє життя, і як ти зреалізував себе на найвищій посаді в цій країні? Не з точки зору себе особисто. А з точки зору людей. Угу. Більше того, в політиці так не буває. От, ну, Це ж древньоримська філософія про те, що ви ніколи не отримаєте, це ж Цезар сказав, ви ніколи не отримаєте оплесків, не чекайте опсків. Тому що ви політик і знаєте, що вас будуть завжди засуджувати. Угу. Це складно дуже перебороти, тому що кожен з нас, як особистість, ми ж все рівно всередині хочемо, щоби, щоб нам десь там поаплодували. Ну, звичайно. Е, я вам скажу, що я особисто, я не хочу, щоб мені аплодували. Принаймні, я вважаю, що на слово дякую я заслуговую. Угу. Да? Там, де не дякую, скажіть, чому не дякую. Да? Не треба цих аплодисментів, е, розповідати, який ти великий, тому що я в цьому зразу відчуваю нещирість. Угу. Да? Угу. Але якщо ти щось зробив, просто. просто Просто один раз скажіть дякую. Не? Якщо ти щось зробив не те, скажіть аргументовано: ми вважаємо, що ти зробив не те і ось чому, і ми готові послухати твої аргументи. Угу. Е, тому для е, Володимира Зеленського ну, е, треба йому готуватися до різних етапів в його житті. І йому треба усвідомити, що зараз поки що ну, ту вірта, віртуальна реальність, яка, в якій він живе як президент, це не справжня реальність, в якій живе країна. І е, точно я знаю, що тих 30%, які є сьогодні, вже, навіть, 30, здається, з них залишиться половина. Я це угу. знаю точно. Угу. І він повинен це знати. Він повинен керуватися не то, скільки у нього залишиться відсотків. А він повинен для себе усвідомити, що у нього взагалі історична роль. І в цій історичній ролі він повинен приймати історичні рішення. Також треба рости. Я згоден. це знаєте, дуже цікаво, що ви говорите про його психологічний портрет, тому що ну, ну справді іноді видається таке враження, що ну, людина не зовсім готова до цих викликів. От, його нервовість, його невміння реагувати на критику, Причому на критику не обов'язково якусь там голослівну. Часто це якась ну, конструктивна, нормальна аргументована критика. І те, що справді от, психологічно, що буде з людиною, коли зникнуть оці відсотки, реальні чи намальовані, просто навіть важко. Уявити. І була б це проблема лише його, але ж він же на чолі 40 мільйони країн. Абсолютно правильно. І тут о, ми можемо по різному відноситися до його особистості, угу. але ми не можемо по різному відноситися до інституту глави держави. Безперечно. Тобто є люди, які за нього голосували, є люди, які за нього не голосували. І ну, кожен має право вибору, і це знову ще раз повертаємось до того, що це великий здобуток України. Уявляєте, у нас в Україні міняються президенти. Та, і причому закони в демократичний Русі. спосіб не як в Білорусі, угу. не як в е, низці країн пострадянського простору. На? Тобто в нас змінна влада. Більше того, в нас навіть відбулося те, що комедіант, який жартував з політиків, до речі, е, по жартам. Інколи було смішно, інколи був це сарказм, угу. а інколи це була така брудна, агресивна, ем, ну, не зовсім коректна, я би сказав. Ну, згадати, так. скажімо, цей жарт після того, як колишній генпрокурорщик згорів будинок. На, на голови національного банку. Oh, да, перепрошую, банку. Uh, да, да, національного... Там теж треба мати міру. Да. От, Хлопці, майте міру. Time, yeah. Чому? Тому що ви повинні усвідомити, що в житті все вертається. Сьогодні ви. Завтра вас. От власне. Тому майте стримання і майте міру. Мені здається, сьогодні багато критиків влади, забувають, що ну, це не перший президент України. І, і нас, не останній. І, останні, і, не останні, і, останні, і да. прихильники його, і да. теж забувають, що він не останній. Що будуть інші президенти, буде держава Україна, вона буде розвиватися, рухатись. І, власне, як тут зберегти якийсь баланс, вставленні дійсно до самої посади президента. Е, на жаль, Посада президента і взагалі влада, як така, за останні десятиліття, вона знівельована. Це зовсім не та влада, яка була ну, в перших там, 10 років після Незалежності України. я зараз не знаю, це добре, чи це погано, от я думаю. Угу. ви знаєте, це глобальний тренд. Тому що влада. Перейшла з категорії привілея угу. в категорію відповідальності. І зараз в Україні, в особливості після 2014 року, влада стала просто найвищою мірою відповідальності. А останні два роки я побачив тенденцію зворотню. Угу. Е у мене відчуття. Що Володимир Олександрович хоче змінити цю парадигму і з відповідальності перейти в категорію безвідповідальності. Я президент, мене обрали. Я тільки відповідаю за все хороше, а все, що погане, це не я. Тобто, це безвідповідальність. Це привілей, відповідно. Да? Тобто знову повернення до влади як до привілеїв. Да, тобто це треба в руку булаву, і фактично все. На цьому, на цьому гра закінчена. Ну, і далі 5 років. 5 і Дійсно, років. може бути гра закінчена. Так, це не працює. 5. Тому що ну, це так не працює, тому що це в Україні ніколи не працювало і не буде працювати. Тому, знову повертаючись до його особистості, хто би як до нього не відносився, я би хотів. Щоб вийшло в Україну, і я би хотів, щоб він, як особа, яка обіймає найвищу посаду в країні, так само хотів, щоб вийшло в Україну, а не це, в нього особисто. Це дуже важливо, Тому що це так. дуже велика різниця. Згодом в нього так. особисто, якщо він думає, що він буде робити після того, коли він перестане бути президентом, oh no. це шлях не туди, mm -hmm. це шлях не туди, він повинен думати про те, що про нього напишуть в історичних книжках, після того як він. Перестане бути президентом. І що буде з Україною? Яку Україну він передасть? Я би хотів, щоб він передав Україну точно не гіршу, ніж він отримав. Тому що він отримав Україну з армією, так. з грошима, з енергетикою, з, з владою, з підтримкою. Uh -huh. да, він, він її отримав в зовсім іншій ситуації, ніж тоді, коли я очолив. Ну, одна, весна 14 року і весна 19 року це дві країни. Тут Тому це його змоги. завдання це передати Україну кращу, ніж він її отримав. Тут я з вами згоден заперечити, навіть немає чого. Я знаєте, пане Арсеню, на завершення нашої розмови ви згадали кілька дуже важливих імен: Любомир Гузар, Мустафа. Жемільо, а в принципі, якщо говорити от про вас як про політика, про вашу політичну освіту, про ваші політичні орієнтири, хто для вас із політиків українських світових ще був важливим, про кого ви можете говорити про, як про певний орієнтир для себе? Ну, з сучасних політиків, це канцлер Меркель. Угу. Цікаво. Ось в нас, я можу сказати, що в нас були дуже хороші стосунки. Ну, от. І. Я дуже уважно спостерігав за тим, як вона приймає рішення, як діє, як думає. Звичайно, що це президент Обама і президент Байден, тому що у нас так само були ну, дуже такі людські, я би навіть їх назвав стосунки. Угу. Там же складно угу. знайти хімію, але коли ти її знайшов, зовсім угу. по-іншому. Ну, Повертаючись до. А, Американського континенту це FDR Франклін Делано Рузвельт. І ви знаєте, я нещодавно бачите, ми перейшли в світ, в якому мало читаємо, я став більше слухати. Uh -huh. Ось, і от буквально завершив слухати CNN зробило дуже великий документалістику, і вони її на аудіоподкаст поставили. Про Лінкольна, президента Лінкольна uh -huh. називається uh -huh. цей підкаст. Якщо будете мати можливість, послухайте uh -huh. «Divided we Stand. Uh -huh. Тобто, роз'єднані, ми все рівно стоїмо. роз'єднані uh -huh. ми сильні. Uh -huh. uh, і я взагалі з захопленням, ось з захопленням слухав uh, про Лінкольна. В Україні це, звичайно, ну, такі глибокі особистості, як кардинал Гузер, це, це велика мудрість. Я мав можливість з ним не один раз спілкуватись. Це велика, це велика людина. Я звичайно, що батьки-засновники України і починаючи з Грушевського, закінчуючи Винниченком, їх цікаво читати. Ну, безперечно. Так, да, їх надзвичайно так, цікаво так. читати. О, в сучасній Україні. В сучасній Україні ні про кого не скажу. Знаєте чому? Бо про когось скажу, а, а, а ті, про кого не скажу, ті образяться. Ви спілкувалися з Чорноволом? Мені не вдалося. Ні. Я, я тоді був ще не в політиці, ні. Ага. Мені на превеликий жаль не вдалося. Але знаєте, що я робив? Значить, я знайшов випадково: телеканал Рада. Крутив його інтерв'ю. Uh -huh. Телеканала взагалі ніхто практично не дивиться. Сорі. No. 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 І тут, в якийсь момент, uh -huh. значить, десь декілька місяців тому я потрапив на його інтерв'ю. Я дуже уважно сидів і слухав. Тобто, ну Це для мене така була як ну якась документалістика, як історичний фільм про історичну особистість, але з перших уст. Цікаво. Пане Арсенію, я, власне, що хочу вам подякувати за цю розмову, за те, що знайшли час і поділилися своїми думками. Переконаний, що нашим слухачам це було дуже цікаво. Ну, я звичайно і вам хочу подякувати. І я, звичайно, вам хочу побажати всього найкращого в вашій абсолютно геніальній кар'єрі. До речі, от е, ви той сучасник, mm. яким Україна пишається. І це не те, що я вам хочу зробити приємно. Це об'єктивна реальність, яку ви повинні сприйняти. Це дякую. також складно її сприйняти. І таких мало. А треба було, щоб багато. Але ви знаєте, багато таких не буде ніколи. В цьому і є цінність. Я вам дуже дякую. І знаєте, я вам особливо вдячний за цю фразу, яку ви сьогодні сказали, що нам потрібно слухати, потрібно вчитися слухати. Мені здається, справді дуже важливо сьогодні для України. Друзі, це була програма Говорить Жадан», і у нас в гостях сьогодні був Арсеній Яценюк.